Футбол у деталях. Традиційний спортивно-оздоровчий фестиваль «Відкриті уроки з футболу» на центральному стадіоні у Великих Гаях зібрав майже 200 школярів із 24 шкіл Тернопільського району. Кількагодинне дійство перетворилося на величезний майстер-клас із найпопулярнішого виду спорту – футболу. На відкритті змагань були і наші журналісти. Ну як не любити футбол, коли відкриті уроки з математики чи фізики у більшості учнів нічого, окрім тремтіння і напруження, не викликають? То гра мільйонів навіть навчання здатна перетворити на справжнє спортивно-розважальне свято. Аби зацікавити молодь до занять фізичною культурою та спортом, з ініціативи Федерації футболу України щороку проводять відкриті уроки з футболу. Торік у такому форматі азам спортивної науки навчали міських школярів. Сьогодні у центрі – учні Тернопільського району. Ми розраховуємо на те, що дітки наберуться здоров'я, подружаться, а також популяризація футболу. Федерація футболу України для цього виділила кожній дитині футболочку, кожній дитині кепку, купу спортивного інвентаря, 100 м'ячів. Якби це все залишається, буде розподілено рівно.